8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. З 20 квітня хмельничани платитимуть більше за вивезення твердих побутових відходів. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, таке рішення прийняли на міськвиконкомі. Там тарифи зміняться в більшу сторону. В середньому це 5 гривень 57 копійок. Причиною для того, щоб змінилися тарифи, є зростання заробітної плати, зростання цін на паливно-мастильні матеріали, зростання цін на запчастини. Мається на увазі порівняння з попереднім тарифом, який приймався минулого року. Збільшувати вартість послуг з вивезення сміття до кінця року поки не планують, каже Олександр Зімін. Сьогодні з 9 до 17 години буде відсутнє електропостачання на вулиці Лісова та провулку Лісовий мікрорайону Озерна, що в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням монтажних робіт. ПАТ «Хмельницькгаз» подав позов до суду про скасування накладеного на них штрафу. Про це каже прес-секретар підприємства Леся Андрейко. За її словами, такі дії є дискримінаційними щодо споживачів газу. Тому ми однозначно вважаємо таке рішення невірним та політично мотивованим на руку державному монополісту НАК «Нафтогазу» для того, щоб витіснити з ринку газу операторів ГРМ. В зв'язку з цим ми звернулися до Хмельницького адміністративного окружного суду із позовом про визнання протиправною дану постанову та про її скасування. Нагадаю, Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проводила перевірку підприємства та винесла рішення накласти на ПАТ «Хмельницькгаз» штраф у розмірі 850 тисяч гривень. Штрафні санкції стосуються того, що обсяги спожитого природного газу «Хмельницькгазом» були приведені до стандартних умов. Тривають експертизи із встановлення причетних до трансляції порно у центрі Хмельницького. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Час проведення експертизи у поліції не називають. Відразу було слідчим призначено дві експертизи – це мистецтвознавча експертиза та експертиза комп'ютерно-технічна. Наразі експертизи ще тривають, тому в подальшому по приходу експертиз буде проводитися досудове розслідування. Опитано було всіх працівників, хто мав доступ до цього кабінету, і вилучено відео все з магазинів, які були. Нагадаю, 11 березня від жителя Хмельницького надійшло звернення до патрульної поліції про трансляцію матеріалів порнографічного характеру на відеоборді на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. За словами Людмили Берестовської, слідчі дії тривають. Людині, яка розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, загрожує обмеження волі строком до 5 років. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!